Хмельничанка Надія Бондаренко-Зелінська прийшла до кіоску філателістичної продукції придбати новий аркуш марок «Мир – найвища цінність людства». Жінка розповідає, більш активно марки стала колекціонувати з початку 2022 року. Ця марка дуже класна і, до речі, я за неї колись голосувала. У нас був, коли наша Україна представляла марки, нас, здається, в всесвітньому поштовому конкурсі щось таке, ця марка претендувала на участь в ньому. Але більшість проголосувала за більш таку радикальну картинку. І я рада, що все ж таки цей малюнок не втрачено, а вийшов от в такому форматі марки. Марковий аркуш – це щіпка з двох марок. «Мир – найвища цінність людства» та «Мир – перемога Україна». На одній – зображення дівчинки з голубом авторства харків'янки Марії Суслової, яка посіла друге місце у конкурсі ескізів. На другій – новий знак миру за мотивами кельтського любовного вузла, створений дизайнерками з Люксембургу. Вони стали переможницями конкурсу, розповідає начальниця відділу поштових послуг Хмельницької дирекції Укрпошти Наталія Усатюк. Тираж – 100 тисяч аркушів. Нині, за її словами, марки можна придбати в поштових відділеннях Хмельницького та Кам'янця-Подільського. За 5 днів після спецпогашення жителі Хмельниччини придбали 200 аркушів марки. Спецпогашення в нас проводилося тільки в місті Києві. У нас там випускався конверт перший день, листівочка, і вже розійшлось по Україні зібрані комплекти папок, в якому є спецпогашення перший день. За її словами, наступну марку «Укрпошта» презентує в обласному центрі 1 червня у День захисту дітей. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.